Шамар. Доброго вечора. Це друга година вечірнього блоку «Бугунь» на телеканалі АТР. З останніх новин, те, що передає «Українська правда», буквально півгодини тому США отримали інформацію, що Росія готує спецоперацію на Сході, мета якої здійснити фейкову атаку на російських військових, звинуватити в цьому України і відповісти вторгненням в сусідню державу по джерело інформації з CNN із посиланням на американських чиновників. Деталі, за даними одного з посадовців в Російської Федерації, для цього підготували цілу групу оперативників. Вони пройшли спеціальний курс підготовки з ведення бою в умовах міста та використання вибухівки для проведення диверсії. Радник Байдена з національної безпеки Джейк Саліван звернув увагу, що ця інформація підтверджує нещодавню заяву Головного управління розвідки України, згідно з якою російські спецслужби готують провокації проти військ Російської Федерації, щоб звинуватити в цьому Україну. Саліван пообіцяв, що протягом наступної доби його відомстві буде більше подробиць щодо підступних планів Росії. Він поділиться з ними пресою. Чиновник уточнив, що російські військові планують розпочати цю операцію за кілька тижнів до вторгнення, яке може відбутися між серединою січня і серединою лютого. І про це та інші питання стосовно зовнішньої політики України будемо говорити з головою парламентського профільного комітету Олександром Мережком, народним депутатом України від «Слуги народу». Доброго вечора, пане Олександре. Добрий вечір. Мабуть, ви теж бачили цю новину, яку дає «Українська правда» з посиланням на Салівана із CNN. Тобто, з одного боку, я бачив нічний твіт Огризка, колишнього міністра закордонних справ, про те, що коли в Сенаті з'явилися ці пропозиції по санкції стосовно найбільших банків Росії і персонально, можливо, до самого Путіна, риторика Росії почала змінюватися. Але сьогодні ми бачимо, що знову-таки американська сторона передає, що загрози є, і загрози є у такому вигляді, такі, це як Мюнхенський, який там путч, коли свого, ні, це інша справа, коли фашистська Німеччина здійснила нібито напад поляків на німців і почала окупацію Польщі. От на таку схожу акцію збираються робити росіяни. Як ви сприймаєте цю інформацію? Ну, звичайно, чесно кажучи, я був готовий саме до такого варіанту розвитку подій. Я вважаю, в принципі, що ми маємо бути готові до найгіршого сценарію. Але разом з тим я залишаюся оптимістом. Я вважаю, що незважаючи на те, що Путін дуже суттєво підняв ставки, але вдасться все-таки уникнути такого нового прямого вторгнення з боку Росії завдяки насамперед солідарності, євроатлантичної солідарності і завдяки підтримці з боку Сполучених Штатів. І я сподіваюся, Європейського Союзу також. Щодо цього сценарію, який описують американські джерела, то це дуже типово і для історії, для таких країн, як нацистська Німеччина, яка застосувала провокацію, і для Росії. В цьому плані Росія продовжує такі найгірші традиції, і я очікую того, що Росія може скористатися, створити штучно провокацію, звинуватити в цій провокації українську сторону і потім скористатися це як приводом для нового вторгнення на територію України. Я думаю, що Путін, він мислить категоріями прецедентів, політичних прецедентів, історичних політичних прецедентів. І тут він може скористатися тим, що в міжнародному праві називають гуманітарну інтервенцію. Тобто заявити, що були порушені права, скажімо так, або російських громадян, які знаходяться на сході Донецької області, і потім скористатися військовою силою, збройною силою для того, щоб вторгнутися на територію України. Тобто такий сценарій не можна виключати, але разом з тим, оскільки ми вже відверто і про це говоримо, то шанси, що цей варіант буде здійснений, вони зменшуються. Ще один двічі колишній міністр закордонних справ Костянтин Грищенко вчора в нашому ефірі припустив, що оце вимога Росії таких гарантій безпеки по вступу Грузії і України до НАТО, це насправді фон або туман, на якому Росія від Заходу в ході цих прямих переговорів хоче отримати, можливо, якісь інші речі. І він припустив, що це, можливо, по СМД, по ракетах середньої і меншої дальності, той договір, який під час радянської
Радянського Союзу Горбачов з Рейганом підписували, із якого обидві сторони вийшли просто в 19-му році через закінчення терміну цього договору. Як ви вважаєте, напад на Україну – це самостійна ціль, чи дійсно ця мета головна – прямі переговори зі Сполученими Штатами Америки? Ну, я вважаю, що ми не можемо виключати обох варіантів. Я думаю, що Путін свідомо поставив такі вимоги, причому в такій ультимативній формі. Він поставив заздалегідь вимоги, які не можна виконати, абсурдні вимоги. Тобто він підвищує планку для того, щоб домогтися чогось іншого. Він дуже добре розуміє, що західні цивілізовані країни, вони ніколи не підуть на виконання того, що він називає гарантіями безпеки, тому що це явно суперечить і міжнародному праву, і це суперечить здоровому глузду, врешті-решт. Але він намагається отримати щось інше. Він вже отримав. Він насамперед отримав увагу до себе, таку своєрідну легітимізацію себе. Тобто він дуже полюбляє таку маніпулятивну, провокативну тактику, коли він знаходиться у фокусі світової уваги. Навіть в образі такого злодія, негативного персонажу. Але все одно йому подобається бути таким хуліганом світового масштабу. Він може вимагати ще додатково, очікувати від Заходу, що Захід піде на якісь інші поступки. Це теж цілком можливо. А от сьогодні побачив новину, що президент Зеленський вже пропонує таку зустріч з Путіним, але в форматі 3 разом з Байденом, щоб була зустріч. Ну, важко насправді її собі спочатку уявити, але з іншого боку у президента давно є ініціативи, хоча б були віч-навіч подивитися в очі Путіну, але чого не вистачає в форматі, коли він зустрічається з Путіним разом з колегами німецьким і французьким? Навіщо ще один формат? Можливо, ви нам розкрити якісь подробиці, якщо з вами обговорювали такі ініціативи? Ну, зі мною такі ініціативи не обговорювали, тому я можу висловити тільки власне суб'єктивне припущення, власну версію. Мені здається, що взагалі ця ідея непогана, вона дуже цікава. Справа в тому, що Путін відмовляється фактично вести прямі переговори з Україною. І він зневажливо ставиться до наших партнерів в рамках нормандського формату, до Німеччини і до Франції. Він з повагою ставиться лише до сили. І втіленням такої сили на міжнародній арені для нього залишаються лише Сполучені Штати. Він хоче говорити з ними на рівних. І тому такий варіант, коли пропонується тристороння зустріч, мені здається, в даних умовах цілком логічним і можливим. Всі експерти, ну і не тільки експерти, всі розуміють, що це вимога по невступу в НАТО, вона дійсно дивна, тому що на порядку денному самого НАТО зараз не стоїть питання прийняття нових членів, особисто враховуючи на відверту позицію європейських великих партнерів НАТО, як Німеччина і Франція, а разом з ним ще є і Нідерланди, і Італія з Іспанією, бо майже вся південна частина Західної Європи, які є противниками цього розширення і противники подальшого роздратування Росії. Але, з іншого боку, наші експерти, які включалися в ефіри, російськомовні експерти з американської сторони, з різних країн, це і колишні азербайджанський урядовець Раміс Юнус, і Піонтковський з Росії, і Ігор Айзенберг з Києва, вони кажуть одну річ, вони всі кажуть, що Україна має двопартійну підтримку в самих Сполучених Штатах Америки, що не часто так буває, що одна країна має таку двопартійну підтримку з обох боків, але з іншого боку українського лобізму, української роботи з громадським сектором, з медіа відчутно менше або взагалі не відчувається порівняно з тим, що роблять на американському, скажімо, політичному і медійному ринку росіяни. Чому це так? Ну, справа в тому, що ми маємо різні ресурси. Це така зрозуміла річ. Ці нафтодолари, які продукує Росія, продаючи нафту і газ Європі, вони з цих ресурсів Росія намагається фінансувати свої пропагандистські джерела масової дезінформації, типу Russia Today. Росія, на превеликий жаль, вона шукає слабкі місця серед західних політиків і йде на підкуп, на прямий підкуп або непрямий підкуп. Це теж відбувається. Тобто, звичайно, у нас таких ресурсів немає. Але разом з тим,
зовнішня політика, наприклад, Сполучених Штатів, як пишуть американські автори, значною мірою залежить від активної позиції тієї або іншої діаспори в Сполучених Штатах. Наша діаспора, українська діаспора, на щастя, вона є дуже активною і намагається позитивно впливати на американську зовнішню політику, щоб вона була спрямована на захист України. Тобто в цьому плані ми розраховуємо не стільки на гроші, скільки на людей, на їхній ентузіазм, на активістів, якщо можна сказати. От просто подальше питання, воно пов'язано з цим особливим статусом або партнером Сполучених Штатів поза НАТО. Отакі на ньому теж наполягають. От вчора ж Юнус Раміль сказав, от Азербайджан, який зараз не готується ні до НАТО, ні до інших альянсів і не є членом ОДКБ, але Росія розуміє, що Азербайджан має насамперед парасольку турецьку останнім часом, і тепер вже сприймає Азербайджан як більш-менш такого партнера, на якого треба зважати на Кавказі, а не так, як було в 90-ті роки, коли можна було взагалі на Азербайджан не зважати. Раміль вважає, що Україна має отримати таку парасольку від Сполучених Штатів Америки. Він твердить те, що не зробив Обама ще за своєї каденції, а Трамп це питання навіть не порушував. Хоча, здається, якщо не помиляюсь, за Трампа цей статус чи не Бразилія отримала. Можна, що треба спробувати дотиснути цю американську адміністрацію і отримати цей статус союзника поза НАТО, і тоді ніхто не наважиться далі воювати з Україною. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я не зовсім можу погодитися з тим, що МННА, так званий, тобто статус союзника поза НАТО, може щось суттєво дати Україні. Те, що ми маємо зараз, ми маємо навіть набагато більше. І найважливіше те, що цей статус, незважаючи на те, що звучить він досить красиво, але насправді він не дає реальних гарантій безпеки України, які дає стаття 5 Північно-Атлантичного договору. Тобто ми обговорювали це питання, коли це питання ставилось у Верховній Раді, і дійшли висновку, консультуючись з нашими фахівцями, дипломатами, що немає сенсу звертатись до цього статусу. Я більше вірю в те, що треба подумати про гарантії безпеки такого типу, які були надані, наприклад, Японії або навіть Тайваню. Тобто, поки ми не стали членом НАТО, повноправним членом, треба ставити питання про спеціальні тимчасові, можливо, гарантії безпеки з боку тих країн НАТО, які готові нас захистити. Бо серед країн НАТО такі країни є, насамперед це Сполучені Штати. І тоді це буде дуже показово, хто дійсно намагається допомогти навіть не стільки Україні, скільки Європі в цілому, і ситуація з безпекою, і міжнародному правопорядку Європи, а хто вникається. Тобто, підсумовуючи, я вважаю, що такі спеціальні гарантії безпеки для України, вони є більш реальними, але за них треба боротися. А якщо я не помиляюсь, я набагато менше вас знаю про це, але і Японія, і Тайвань мають на своїй території американських військових, правильно? І це фактично наявність військових баз. А тоді розкажіть нам, що потрібно для цього статусу, як він, чи ухвалюється він просто внутрішнім законодавством і запрошуються американці, чи для того, що для іншої сторони потрібно ухвалити з американського боку, з ким ведуться переговори і наскільки реалістично це отримати? От технологію отримання такого статусу? Ну, тут справа в тому, що це питання, яке вирішується ad-hoc. Тобто якихось загальних правил немає. Тобто ситуація з Японією – це одна ситуація. Ситуація з Тайванем, вона відрізняється все-таки. В даному випадку йдеться про те, щоб була, по-перше, політична воля інших країн надати такі гарантії. Тобто дати чітко зрозуміти, що у разі зовнішньої агресії проти України інші країни, насамперед Сполучені Штати та, можливо, якась частина країн НАТО, нададуть нам військову допомогу, будь-яку військову допомогу. Не тільки там наступальне озброєння, а можливо радників. Тобто тут форми можуть бути різними, і треба говорити про конкретний зміст або точніше вміст цих гарантій. І це залежить від переговорів і від
конкретну ситуацію, про що вдасться домовитися. А це двосторонні речі, чи і хтось, окрім Сполучених Штатів Америки, міг би бути ще? Я вважаю, що ми можемо розраховувати на наших стратегічних партнерів, тобто звертатися насамперед до них. Насамперед, це, звісно, Сполучені Штати, Велика Британія, це Польща, Литва, можливо, інші країни Балтії. Тобто, скажімо так, небайдужі країни, які розуміють, до чого може призвести ситуація нової зовнішньої агресії Росії проти України. Бо ці країни, вони захищають не тільки Україну, а міжнародний порядок в цілому і свою безпеку теж. Тому те, що ми робимо, це на користь Європи в цілому. А розкажіть тоді, просто можливо, я зараз буду помилятися, але коли ми вчора обговорювали можливі нові формати військово-політичні з країнами, які вже є в НАТО, але, скажімо, ті, які не хочуть бачити нових членів, і ті, які навпаки хотіли б захистити і Україну, і Грузію, тоді йдеться мова, якщо будуть такі домовленості і присутні навіть їхні військові бази, в разі от таких речей, як напади або загострення, чи не буде це приводом для старих членів НАТО в Західній Європі казати, що ви не маєте права таке створювати, бо тоді, якщо на вас здійснюється напад, включається 5 стаття НАТО, а ми не хочемо в цьому брати участь, і тому або НАТО, або військово-політичні блоки разом з Україною. Ну, власне, це причина, чому деякі країни не дуже охоче йдуть на те, щоб Україна стала повноправним членом НАТО через цю статтю 5, яка сенс її полягає в тому, в принципі, один за всіх і всіх за одного. Тобто, якщо здійснюється зовнішня агресія, зовнішній збройний напад на територію члена цього оборонного альянсу, то на підставі статті 51 статуту ООН про право на самооборону усі країни, які входять до цього альянсу, зобов'язані підтримати цю країну, яка стала жертвою нападу. Ну, звичайно, оскільки Україна не є членом НАТО, то, на жаль, ми не можемо розраховувати на таку солідарність. Але разом з тим можна говорити про якісь окремі безпекові гарантії з конкретними країнами, насамперед зі Сполученими Штатами та тими країнами, які я згадав. Тобто вони можуть дати певний рівень допомоги, військової допомоги в ситуації, якщо буде здійснено напад на територію України. А ваша оцінка самому альянсу цікава. От Макрон сам там зізнавався, що те, що це зараз НАТО, це смерть мозку. Да? Про клінічну смерть НАТО говорив президент Франції. Сам Грищенко порівняв НАТО вчора з Організацією Об'єднаних Націй, з її безпорадністю і нездатністю ухвалювати рішення. Як ви оцінюєте сам стан Північно-Атлантичного альянсу? І чи можливі дійсно, якщо такі вже розбіжності є між членами альянсу, створення нових альянсів на території України із залученням, на території Європи з залученням нових членів, як Україна і Грузія? Ну, я би трошки перефразував тут Марка Твена, американського письменника, який казав, що чутки про, перефразовуючи, звісно, чутки про смерть НАТО дещо перебільшені. Насправді це досить ефективна організація, яка має не тільки військовий аспект своєї діяльності, але й політичний. Вона, на мій погляд, довела свою ефективність, у тому числі під час подій в колишній Югославії. Тобто це дієздатна організація, яка складається з 30 держав. І я впевнений, що вона може ефективно спрацювати. Я просто дам такий приклад конкретний. Невеличка країна Естонія. Вона захищена повністю, вона користується цією системою безпеки, тому і Росія не ризикує вчинити щось проти Естонії або проти Латвії. Не ризикує саме тому, що ці країни є членами НАТО. І Росія боїться, що будь-яка агресія світу, вона неминуче призведе до реакції, жорсткої військової реакції з боку всіх країн НАТО.
А знаєте, коли ви навели приклад Югославії, все ж таки хизуватися з тим, що великий альянс з ядерними країнами включно впорався з невеликою Сербією, яка до того, що не має від свого основного партнера Росії далекої, не має кордонів, це одне. Але от коли постало питання протиборства з Росією, дивіться, 2008 рік, квітневий саміт НАТО в Бухаресті, хоча й ПДЧ тоді не надали через позицію Франції і Німеччини, але для Грузії і України фактично двері були відкритими. Про це було заявлено. І фактично в цій заяві НАТО було сказано, що ці дві країни є потенційно членами Альянсу. І обидві країни вже після цього зазнали таких втрат. Грузія одразу через кілька місяців в серпні 2008 року, Україна за 6 років після цього, але одразу і Крим, і війна в відкритій фазі на Донбасі. Тобто тому перед Росією трошки організація виглядає безпорадною. Навпаки, я бачу це навпаки як підтвердження ефективності НАТО, ту ситуацію, яку ви щойно описали, тому що якби і Грузія, і Україна своєчасно вступили в НАТО, то Росія не скористалася б такими можливостями і не окупувала б частину території. Тобто, на жаль, цей процес вступу НАТО був затягнутий не з нашої вини, а скоріше з вини деяких членів НАТО, які вагаються. Але якби це сталося своєчасно, то і територіальна цілісність Грузії, України була б збережена. А тоді, яким чином в віддаленій перспективі ви вбачаєте можливість переконати ці дві країни, Францію і Німеччину? Ми бачимо, який би уряд не змінювався в Німеччині, а тим більше, який би президент не змінювався у Франції. Можливо, навіть чинний французький президент не більш прихильний до України, тому що, якщо подивитися його на основних його конкурентів, соціалістична партія взагалі, яка була прихильна свого часу до України, вона не в топах, а всі решта взагалі дуже проросійські і дуже скептичні до України. Як от тоді такі країни переконувати? І чи є такі можливості? Я вважаю, що такі можливості є. Я просто хочу навести приклад. Один з моїх колег, він розповідав, як в Польщі вдалося вступити в НАТО, в ЄС. Це було пов'язано з конкретними економічними інтересами таких країн, як Франція і Німеччина. Коли французькі і німецькі інвестори побачили, що на території Польщі є їхні економічні інтереси в результаті, скажімо, приватизації, інвестування, то їхні виборці і бізнес цих країн зрозумів, що треба чинити тиск на власний уряд для того, щоб захистити свої економічні інтереси в цій країні. Це так розповідав мій колега, і я вважаю, що щось в цій історії є. Тобто треба заохочувати в якомусь сенсі ці країни, щоб вони відчули інтерес, щоб вони відчували не тільки, що вони мають допомагати захищати Україну з політичних міркувань, бо з міркувань з філософських, я маю на увазі те, що Україна захищає європейські цінності, але тому що є і економічні інтереси. Я вбачаю в економічних інтересах такі, знаєте, міцну, потужну рушійну силу, яка має... Я так розумію, ви пропонуєте Франції і Німеччині заробити на території України для того, щоб цей тиск був сильнішим на їхні уряди по просуванню України до блоку? Трошки інакше. Справа в тому, що в кінцевому рахунку хто вирішує питання, хто знаходиться при владі, наприклад, Німеччина і Франція, виборці. Так, і коли виборці будуть відчувати, що, наприклад, економічні торгові зв'язки з Україною дають їм заробітну плату, робочі місця, то це може спонукати їх до того, щоб чинити такий вплив і на свій уряд, і на ті політичні партії або політиків, які приходять до влади, щоб вони були проукраїнськими. Тобто я підходжу з точки зору того, що в якомусь сенсі економічні інтереси, вони впливають на політику. Про Кримську платформу. Минулого року говорили про те, що буде окремий парламентський вимір у Кримської платформи, тобто різні виміри, 4 виміри, один з них парламентський, а парламентський вимір, я так розумію, це ви і ваш комітет, який ви очолюєте. Що таке зараз парламентський вимір? Чи
правдиве відчуття, що Кримська платформа трошки так зійшла з порядку денного? Ні, навпаки, вона набирає обертів, і ви праві в тому, що зараз питання і в розвитку парламентського виміру, тому що Кримська платформа, вона має декілька вимірів, там експертний, пов'язаний з виконавчою владою, і, звичайно, існує парламентський вимір. І він полягає, наприклад, я дам конкретний приклад, в деяких парламентах вже створюються свої кримські платформи. І це дуже добрий приклад. І тут дуже багато залежить від активності депутатів. Я маю на увазі групи дружби. Якщо існує група дружби з певною країною, то наші колеги-депутати, вони мають проявляти активність для того, щоб, по-перше, в парламенті цієї країни, з якою вони товаришують, або з'явилась Кримська платформа, або просто, щоб депутати іноземних парламентів були свідомі цієї проблеми, і треба переконувати їх, щоб вони підтримували нас, підтримували якомога скоріше повернення Криму. Ну, така річ, як групи дружби, як казали, для політичного туризму, вони існували завжди в українському парламенті. Я так розумію, ці 43 країни, у нас 43 країни і 3 міжнародні організації, 46 учасників платформи, вони ж існують, мабуть, з усіма цими країнами. Там же немає екзотичних країн в цих групах дружби. Це здебільшого європейські країни, Канада, Сполучені Штати і Туреччина. От, в принципі, весь набір знаходиться це фактично весь північно-атлантичний блок і трошки більше. В них з усіма є групи дружби. Я правильно думаю, чи помиляюся? Дуже багато груп дружби з усіма основними країнами, звичайно, є. Там у нас є свої, так можна сказати, процедурні моменти. Для того, щоб створити групу дружби, треба мати щонайменше 5 депутатів. І можна створити практично з будь-якою країною, звичайно, окрім країни-агресора, або таких країн, які налаштовані не дуже дружньо нашої держави. Але все залежить від активності депутатів. Тому не забуваємо, що політичні, зовнішньополітичні, міжнародні відносини – це насамперед особисті відносини. І треба будувати особисті контакти зі своїми колегами-парламентарями в інших парламентах. І спілкуватися з ними, переконувати, щоб вони підтримували нас, в тому числі для того, щоб якомога скоріше провести деокупацію Криму. Про групи дружби більш-менш зрозуміло. Була така ініціатива ще, щоб депутати українського парламенту стали менторами для кримських політв'язнів, які сидять не тільки в окупованому Криму, а по всій території країни-агресора Російської Федерації. І зараз такі ментори з'явилися навіть серед світових. Наприклад, Френсіс Фукуяма, він став одним з таких менторів одного з політв'язнів Османа Арифмаметова. Це дуже такі яскраві речі, коли відомі письменники або філософи світового рівня починають говорити про них в українському парламенті. Щось це питання дуже повільно просувається. А вважається, що депутати могли б теж просувати кожен по одному імені на своїх політичних майданчиках, в тому числі на рівні Кримської платформи. Чому, на вашу думку, в українському парламенті поки масовості не набрало? Якщо я не помиляюся, тільки 5 депутатів поки погодилися стати менторами для кримських політв'язнів. Я вважаю, що це тільки початок, і це дуже добрий приклад. Я трошки, ви знаєте, слово «ментор», воно передбачає, що хтось є вчителем. А я не вважаю, що, наприклад, я, як депутат, можу бути вчителем для когось. В сенсі, наприклад, якщо йдеться про політв'язня. Навпаки, тут йдеться про те, що ми товариші, ми друзі, і в цьому плані взяти, можна сказати, шефство над такою людиною, яка веде боротьбу в дуже важких умовах. Я вважаю, що це з моральної точки зору, з політичної точки зору серйозна допомога, моральна допомога для цієї людини, яка опинилась в надзвичайно складних умовах. І необхідно всіляко підтримувати, в тому числі за допомогою такого прямого контакту з конкретним депутатом. Тобто я вітаю цю ініціативу і буду говорити своїм колегам, намагатися переконати їх, щоб підтримувати цю
ось бачите, ви пропонуєте якісь ідеї, які потребують розвитку. Це дуже добре. Ми будемо це робити. Не мої ідеї запропоновані, здається, Міністерством закордонних справ України, якщо не помиляюся. Я їх просто про них вам нагадую, що вони такі є, да, і що вони якось, щоб вони не зникали. Про Кримську платформу на завершення питання. А минулого року, здається, під час Генеральної асамблеї, якщо не помиляюся знову, але це точно від Зеленського пролунало, що Україна домагатиметься статусу міжнародної організації для Кримської платформи. А знову таки не буду називати імен з уряду. Вважаю, що все ж таки, можливо, президент висловив це не дуже точно, бо нема ініціатив перетворювати її на міжнародну організацію, бо це може, ну скажімо, ускладнити процес, і не всі учасники саміту в серпні в Києві готові будуть для того, щоб стати членами вже міжнародної організації, такої з питаннями ратифікаціями в парламенті. Що ви думаєте, що робити з Кримською платформою, куди її розвивати далі як організацію чи як майданчик залишати, яким він був в Києві в серпні? Ну, насамперед, треба розвивати Кримську платформу, це очевидно. В якій юридичній формі, це для мене другорядне питання, тому що існують приклади в міжнародному праві існування, скажімо, міжнародних організацій де-факто. На якомусь етапі і СБСЄ, доки вона стала ОБСЄ, це була організація де-факто, фактична міжнародна організація, або ГАТ теж існувала як фактично міжнародна організація. Тобто створювати чи ні формальна міжнародна організація, це питання треба аналізувати і дійсно врахувати ті контра або ті аргументи, про які ви говорите. Але це не заважає просувати Кримську платформу такій неформальній, як неформальна міжнародна організація. Головне тут зміст, а не форма. Щодо, трошки торкнемося східного напрямку, організації, в якій, здається, Україна вже ніяк не представлена, да? СНД, ми ж ніяк не представлені. Щоправда, є деякі угоди в рамках цієї організації, які у нас ратифіковані і діють, але це пов'язано з Казахстаном. Багато експертів казали про несподіваність ситуації. Кілька казали про те, що останнім часом в Україні мало взагалі досліджують, вивчають на рівні там державного того ж інституту стратегічних досліджень такий напрямок, як Центральна Азія. Наскільки це важливий напрямок для України, наскільки перспективно його досліджувати, вивчати і знати, що там відбувається? Ну, насамперед, ви праві, що Україна формально ніколи не була членом СНД, і, як виявилось, дуже добре, тому що це організація, в якій домінує, в якій гегемоном є Росія, яка нав'язує свій порядок денний. Дуже добре, що ми ніколи не були таким формально членом цієї організації. Дійсно, є певна кількість міжнародних угод, які були укладені в рамках СНД, і зараз ми переглядаємо і денонсуємо ці угоди. Стосовно ситуації в Середній Азії, то і міністр закордонних справ про це говорив, що це має стати одним з пріоритетів зовнішньої політики України, в тому числі нашої економічної дипломатії. Я повністю розділяю цю тезу. Я підтримую. Ми в рамках нашого комітету проводили колись таке спілкування, включали наших послів, які представлені в республіках, в державах Середньої Азії. Що цікаво, то у нас дуже добре пам'ятають цих держав і на нас чекають. Тобто ми можемо там дуже успішно конкурувати з іншими країнами. У нас є те, що економісти називають порівняльна перевага, comparative advantage на ринку в цих країнах. Тобто я вважаю, що це дуже перспективно, і ми маємо розвивати наші відносини з цими країнами і намагатися політично впливати, намагатися зробити так, щоб ці країни не опинилися повністю під впливом Росії. Це теж важливе політичне питання. Там дотично до цього питання ми просто обговорили в контексті впливу Китаю на регіон і минулорічного скандалу, пов'язаного з тим, що Україна разом з демократичними країнами засудила Китай за дії проти уйгурів, а потім під тиском китайського посла тут відкликала цей підпис, те, що відбулося. І Костянтин Грищенко сказав, що ми в цьому напрямку слабка робота. Який вплив взагалі комітету на призначення послів? Грищенко каже, що у нас досі нема в такій впливовій країні, як Китай, свого посла.
Ну, на превеликий жаль, комітет не має такого впливу. Як відомо, наприклад, в американському сенаті, сенат він має вплив на призначення послів. Колись у нас теж це було, але якщо не помиляюсь, знову помиляюсь, за часів Петра Олексійовича Верховна Рада була позбавлена цієї функції. І, чесно кажучи, шкода, тому що в цьому сенсі парламент міг здійснювати парламентський контроль. І цього, на жаль, немає. Тобто ми не маємо такого впливу. Дійсно, Китай було вкладено, насамперед була декларація про стратегічне партнерство з Китаєм, була укладена відповідна міжнародна угода, яка, до речі, була ратифікована у той час, коли головою Верховної Ради був, власне, представник Європейської Солідарності Турчинов на той момент. Тобто офіціально, формально, принаймні з юридичної точки зору, я маю на увазі, Китай є нашим стратегічним партнером. І не будемо забувати, що Китай є одним з гарантів нашої безпеки за Будапештським меморандумом. Зрозуміло, що Китай – велика країна, ми з повагою ставимося до країни. Разом з тим у нас є власні інтереси, у нас є і основні стратегічні партнери, як Сполучені Штати. І тут нам треба буде шукати якусь свою зовнішню політику, яка з одного боку відповідала б принципам міжнародного права, і ми з повагою ставилися до Китаю, але водночас нам треба відкрито говорити з Китаєм про деякі питання, де у нас є розбіжності. Наприклад, Китай, на превеликий жаль, не завжди підтримує резолюції в Генеральній асамблеї ООН, спрямовані на захист територіальної цілісності України. Про це ми теж підтримує. Китай разом з Венесуелою і Сирією, він голосує проти, як ми бачили цього грудня. І, до речі, до цих країн відноситься і Казахстан, Киргизстан, колишні країни Радянського Союзу. До цих країн відноситься Сербія, яка прагне стати членом Європейського Союзу. І хотілося б від України бачити якихось відповіді на дії цих країн, які зовсім не дружні. Вони, принаймні як Азербайджан, країни, вони не голосують, виходять під час голосування, і є причина. Вони не підтримують, але й не голосують. Але те, що ви сказали, не підтримують, ні, вони не те, що не підтримують, вони голосують проти. І це не дружні кроки, це ворочі кроки по відношенню до України. Ну, я би не охарактеризував це, не класифікував би як недружні дії, тому що такий термін дійсно є в міжнародному праві, але він має на увазі трошки іншу ситуацію. Дійсно, це дуже неприємно, коли ці країни голосують проти цих резолюцій. Але ми маємо бути реалістами, і ми маємо підходити, я б сказав так, інклюзивно, в тому сенсі, що треба переконувати. Наприклад, ви самі надали такий приклад, що, наприклад, Азербайджан, або я можу дати інший приклад, Узбекистан, вони відмовились голосувати. Взагалі, це теж позиція. Нам треба переконувати ті країни, які голосували зараз проти, хоча б щоб наступного разу вони утримались від голосування. Тобто поступово переконувати їх і притягувати на свої позиції. Це дуже важка, дуже складна дипломатична робота, але вона здійснюється. Вона здійснюється одразу, чого, на жаль, не відбудеться, тому що Росія, знову ж таки, завдяки своїм величезним ресурсам впливає на зовнішню політику цих держав. Таких ресурсів немає. Але ми маємо бути креативними і шукати якісь інші креативні дипломатичні шляхи перетягування цих країн на свій бік. Олександр Мережко, я дякую вам, депутат від фракції «Слуга народу» і керівник парламентського комітету у зовнішньополітичних справах, був гостем ефіру «Бугунь» на телеканалі АТР. Далі новини. Після цього знову повертаємося в студію на завершальну годину «Бугуня» на АТРі.